Альова. Всім привіт! Всім привіт! Папа сказав, що ти його по попі не бив. Ти такий гарний! Ти такий гарний! А кому сьогодні 9 місяців? Мені? Папа. Мені? Ні, Тьомику! Тьомик, кому 9 місяців? У тебе нова умілка, нове вміння. Дуже корисне. Да. Кажи, в господарстві все знадобиться. Дай 5. Дай 5. Дай 5. Так. Чома, диви, що в мами є. Диви, що в мами є. Чого? Ти чого, закончився? Диви! Тепер 6. Груди, кажеш, 9. 9. Це 9. Вона така, як і Вісмірка? Так. Дають! Пішли двіше. Дев'яточко. Іне замінення. Реально така сама. Така сама сліка. Я думала, це менше. А, я ще трубочку витягну. Знову у дев'ятки оцей піптик кривий. Вікторія, що я зробила? Що зробила її? А чого я це зробила знову не рівно? Їй пропила, не її пропила, а дирочку зробила полкою. Нарешті ми вийшли на вулицю, у нас дуже тепло. Тьома в нас такий на весняному. А ми на весняному? Ну, менше, ніж зазвичай. Так. Навіть я не в курточці, я в своїй рубашці. В, ну, ця кофта та кофта. Але я в рубашці, а не в курточці, це вже показник. Але Костя в шапці. У нас сьогодні незвичайний такий день, мабуть, перший раз, що в цьому, скажімо так, міні-юбілейчик, міні-день народження. Ми виїхали навіть проїхатись, прогулятись в магазин, та й взагалі погуляти, тому що досить така гарна погода. Тому вирішили зараз такий, типу, як епіцентр в Україні, але міні-версія. Вирішили сюди заїхати, подивитися, що тут взагалі є, садові такі всякі штучки подивитись. Тому, якщо буде щось цікаве, покажемо і вам. У мене була ідея, замість, знаєте, таких якихось садових горшків, взяти, наприклад, отаку якусь ємність. Але вона занадто, мені здається, висока, щоб, наприклад, як клумбу зробити.
Але 78 крон 90 літрів коштує. А тут така от продовгова стає. Якби була вона не така висока, було б класно. Так мені здається, вона за висока. Тут так, 65 літрів. От якби десь хоча б сантиметрів, літрів 40, так було б чудово. Так мені здається, воно якось дуже високо. І ця зависока, і ця зависока. О, диви, Максику такий пуфік поставить. Ну, мені подобається, як катихуля. Отаке? Ну, якось не ні. А от, типу, як пуфік, то прикольно. Більше гармонічно буде стояти. М'ясорубку. Я хотів електричну. Я в шоці. Я не знала, що в Данії такі навіть продаються. О, диви, поличка гарна. Угу. До речі, дуже прикольна поличка. Угу. Що? Mm-hmm. Це колись говорив стосовно такої тачечки? Мама. Моя. Ну, про типу такої. Тачечка для продуктів або для перевезення. Все буде добре. Мені буде цікаво подивитися, яка буде в цьому реакція. Ну, отакі бульбашки, диви, є. Ой, диви, є такі от. Оце тут, за дівчата. Ні, давай тоді, типу, як меч. Візьмемо, спробуємо. Давай, ага. І сьогодні спробуємо. Так. Добре? Вона, щоб вся хата мильна не була. А це так. А, це бульбашка сюди ліється, я пам'ятаю, це в Соні таке було. Ну, крутиться і бульбашка. Так, да, прикольно. Дуже прикольна штука. Тьома підросте, будемо купувати йому такі грабельки. Будеш допомагати мамі? Що ти дивишся? Ти думаєш, просто будеш лежати? Ні-ні. Я знаю, що тут десь дешева була земля, типу отакої. 8 крон, здається, коштує. 8? 8 чи 9, щось таке. Тут із землею не так-то просто її знайти. Ну так, просто дешево знайти. Та не то, що дешево, взагалі вибір маленький. То, що, наприклад, дешево на вулиці, так, дешево, але якщо кімнатні квіти садити, то дешево не треба. Да, 8,95. Так, дивіться, 8,95. 40 літрів. Оце нам би просто чисто на клумбу таку. На, да, да. На вулицю. Ну це треба її багато купити, знаєш. Mm-hmm. Тому що нам ну, прям дуже багато треба. Диви, тут точно такі. Тільки ж вони і стоїть. Mm-hmm. І менша така, 49 крон коштує. І взагалі б можливо, навіть би взяла б. Типу такого вони, вітра. Вони інші. Інші? Інші, вони ширші. Вони ширші. Я взяла типу такого вітра. Тільки ручку прибрала б, а можливо навіть і ручку не прибирала б. Отаких, наприклад, взяти одне отаке вітро, одне менше і зробити, знаєш, такий мікс. Угу. Було прикольно. Отаку тачку треба взяти частіпно і десь трошки. А, угу. Кохан, я знаю, що ти любиш щось незвичайне. Як тобі? Не настільки. Ні. Погляньте. Взагалі ні. А мені останнім часом дуже подобається евкаліпт. От такий не дуже. А оцей кущик дуже гарний. 149 крон коштує. Ну погляньте, який. Ми вже в центрі зайшли в магазин, треба було наповнювачі Макса взяти. І я йду в інший магазин, і Клася якраз під'їде. А ми з Тьомиком прогуляємось на вулиці. Неймовірно для Данії прекрасна просто погода. Я кайфую від такої погоди. Хотілося б далі погуляти, але будемо вже йти потихеньку в один магазин, а потім вже Тьомику ж треба буде спати. Тому дуже не погуляєш. На знижках сьогодні малинка, 12 крон. Тьомик би підріс, можна було ще взяти таку штучку для Тьомика, щоб не хорошо. Збавився тріхарі з'явились. Дуже цікаво. Ми вже вдома, вже прийшли, приїхали.
трохи подивилися на нього, що там на вулиці в нас робиться. Якось тепло сьогодні, що можливо навіть і газон покосить. Це подивимося. Так, це у нас восьмерка. Її тут треба. Синуль, як тобі на вулиці, а? Поділишся? Як тобі на вулиці? Класно було? Скажи, так тепло, тепло. Ага. Тільки шапку знімає. Капюшон знімає, шапку знімає. Все, в общем, знімає. Все мені подобається. Куди? Стой! Боже, просто його кормить. І вже знову вкладає, щоб довше погуляли. Але треба спати. А в колясці він не привчений спати. Дома я не спав в колясці, так? Да? Прокинувся. Хто прокинувся, Сонько? Вже майже 5 година. Я його 3:30 вклала. Це до 5 майже спав. Що таке все гаразд? Тьомо? Що, зайчик мій? Іди до мами. Заховалася, так? Заховалася, сонечко? Там, де стату, знаєш, косить газон. Тоже траву косить, Костя косить газон. Але в нас вже тушиться, закінчається, щоб можна було помити вікна. В общем, ми ще сьогодні припали землю, ґрунт, да, суміш, точніше. А Костя ще припав сюди, сміттєвий бак. Це для органіки, це саме для зелені, для садових всяких цих. І Костя привіз сюди, тому що він гілки позбирав, плюс там, бачите, газон туди скидає, щоб не носити. А краще забрати, підвести ти все. Бачиш, папа газончик коса. Будеш помагати папі потім, коли підростеш, якщо ми тут ще будемо жити. Будеш? Ну, що скажеш? Він так їсти, а? Цікаво, скажи. Зараз Костя таке цікаве взяв, якісь стріпси. Стріпси? Байці і крилишки, це типу набор із трьох. О, таке теж є? Крилишки зараз там в цьому, так. Прикольно. Блін, я так хочу щось переробити на нашій кухні. Мені так не подобається. Якось не затишно чи що. Там вон кучу всього накидано, там накидано. Що? Нічого не вистачає, затишку не вистачає. Нашим синочком. 9 місяців. 9 місяців! Як я вже говорив, з цього дня наш малий вже живе сам більше, ніж жив в середині мами. Так. Ну що, здаваємо? Рости щасливий і здоровий. Давай так. Всі поговорили! Якщо хлопи впадеш трошки. Ура! Ура!
себе подавлено, можна краще. Ти хочеш розірвати, взяв? З мами на горб хочеш, так? А витирати хто буде на це? Принести вам сатир? Так, будь ласка. Ну, за дитина, що зробиш? Дам той пончик чи що то таке? Дитині не можна. Просто сьогодні не було часу мені щось приготувати. Взагалі я хотіла приготувати, щоб можна було у тьому. І вирішила зверху покласти малинку, щоб можна було у тьому, ну, зі свого щось. Хоч малинку, так? Так, хоч щось взяти. Так що все. Скоро буде вже 10 місяців. А взагалі для нас шок, що тьому почав ходити 8 місяців. По суті, так, він ще не ходить прям сам впевнено. Але він ходить. У нас рекорд. За ручку ходить. За ручку ходить спокійно, а от сам, ну, рекорд скільки? Метра два десь, да. Та ну він отут був, ішов біля дивана з підтримкою, а потім вийшов, дійшов аж до холодильника. Mm. Біля холодильника я його вже зловив. Метра два. Тому, так. Да. Молодець! Так що чекаємо, коли він вже повноцінно скаже мама, папа. Ага. І мама. Коли ми тебе любимо! Коли ж будеш казати? Ага, не жалко мені лице. Не треба так робити. Ай, бля, твої дім. Коротше, хотіла зняти ще раз із свічечкою, але Тьома так задивився на ту кольорову ванну, яку я поставила ззаді. Все, втратила дитину. Mm-hmm. Все. Увага від величина на максимум. Чуєш, дуже класна тривога. Mm-hmm. Використовувати як це, як салфи-палка. Не? Ну, така салфи-палка. Жу. У нас селфі-палка по-новому. Ну, що поробиш? Дуже класна, якісна селфі-палка. Наша вечеря. Правда, не святкова. Не дуже святкова, скажімо так. Тут, що це, тріпси, ти казав, так? Крилишки. Крилишки і, а це що? Типа, як тайбай, це маленька кружечка, філішка. Салатик. Соус. І напій. І там Тьом просидить. Так що будемо вечеряти, хто їсть, бажаємо смачного. Взагалі в нас повинна була бути рибка. Але буде вже завтра, так? Зі спаржею. Так, смачного. Дякую. На вулицю ми так і не вийшли, тому що в нас пішов дощ. На жаль. Я дякую, що я газон не покосив. Дякую, що ти покосив газон. Ось цього, хоч стейк. А, да, у нас пішов дощик, тому ми на вулицю сьогодні вже не пішли. Хочемо, тоді вже завтра, завтра сонечко буде і вийдемо вже завтра. Правда, буде холодніше набагато, вітер буде. Буде сонечко завтра? Да. Так, але буде вітер і холодно. Тому так, ми вже повечеряли і розважаємося з нашим цінулькою. Такий ще дорослий. Так? Ще поміняли батарейки. Ця іграшка, виявляється, ще й світиться. А як її заткнуть? Як заткнуть її? Є варіант об стінку. Може не світиться. Нічого, а не світиться. Нема кнопки вирубиться. Mm-hmm. А чи можна ще вибити цю кнопку? Я бачу, та. Це вірнічно буде так грати? Mm-hmm. Клас. Це те, чому, про що я мріяв. У нас зараз без 28. Мабуть, будемо вже Тьома кайти потихеньку купати. Mm-hmm. І вкладати спати. Так що так от день наш і прийшов.
Які в нас завтра плани? Спать. А ні, ну сьогодні Костя ще в сарайчику нашому подіставав, потримай, будь ласка, Тимка. Подіставав картонні коробки, поскладав їх, поскладав ще в машину, тому завтра Костя треба буде вивезти їх. А плюс на вулицю треба вийти, сміття винести. Ось опускати мильні бульбашки, дуже хочеться подивитися, як Тима відреагує на них. І в магазин треба з'їздити буде. Так? Угу. І ще попереборачити. А? Це почув. Почув! Хоча б повитрушувати. І змінити... Кого змінити? Білизну. Я кожен день міняю. Постільну білизну. Ти не міняєш кожен день. Міняю. Постільну? Ні. Постільну? Ні. Давай хоча б позмінимо завтра постільну білизну і повитрушу. А якщо я поміняю постільну білизну на одіялі, то мені не буде на чому спати. Ми зранку. Так що, його не стирати чи що? Ну так. Рано чи пізно. Воно перестане бути грязним. Все. В общем, тому так. Так що на такі веселі нотки ми хочемо вам подякувати за перегляд нашого влогу, нашого дня. Йдіть до мене. Йдіть, мої хлопчики. Так, тому дякуємо вам за перегляд нашого влогу. Хто не підписаний, підписуйтесь обов'язково на канал. Хто не поставив подобайку, поставте, будь ласка, подобайку. І побачимось в наступному.